В Кольчинському дошкільному навчальному закладі номер 1 вже третій рік поспіль обігріватимуться твердопаливними котлами. На протязі 3 років ми практично газом не користуємось, хоч у нас є і газова котельня, стоять 2 котла. Ну, це в нас стоять для запасу, якби щось сталося із котлами твердого палива. У нас тепло у садочку настільки, що дітки можуть спокійно в легкій формі одягу відвідувати дошкільний заклад. У нас мінімальна температура 22 градуса зимою. Завідуюча каже, дров, які вони отримали, вистачить на весь опалювальний сезон. Завезено нам і дрова, повністю забезпеченими на період осінньо-зимового періоду, і завезли нам 4 тонни вугля. Опалення ми включили з 10-го числа, так як дали постанову. Однак є інша проблема в садочку – стара крівля. У нас крівля, вона роблена вже років 18 тому назад, шифер. Для безпеки дошкільнят дах потрібно замінити негайно. У деяких місцях протікає сильно, тому що у нас була проблема в медичному кабінеті, упала стеля. У нас є проблема у груповій кімнаті, у нас є проблема у спальні. Дах треба утепляти. Розбиваємо все для того, щоб наші дітки від цього не постраждали, щоб не впала стеля. Ми пороздвигали кроваті, де ми бачимо, підтікає, щоб якщо не дай Бог щось сталося, щоб не впало на дітей. Ремонт потрібний. Завідуюча каже, про те, що дах потребує заміни і капітального ремонту, писали заяви у різні інстанції. Від імені батьків є написані листи за підписю 60 або скільки батьків. Ми звертались і до голови адміністрації, ми звертались і до Михайла, голови районної ради, ми звертались до Миколи Васильовича, батьки звертались кругом. Є якісь конкретні відповіді? Конкретні відповіді, що при першій можливості фінансування робота буде обов'язково робитися. Обіцяють до кінця року зробити ремонт. Також потребує капітального ремонту 2-й поверх дошкільного закладу. По всіх групових кімнатах, по всіх спальнях і по коридорах, і санузли. І в першу чергу потрібно робити дах, а потім вже приміщення 2-го поверху. До слова, Кольчинський ДНЗ номер 1 відвідує більша кількість дошкільнят селища. Тож, чи відремонтують дірявий дах на дитсадку, де виховується майже 200 діток, ми обов'язково повідомимо вас.